Людоньки, всім привіт! Знаєте, що мене найбільше дивує в підході концерну ВАК до виготовлення своїх автомобілів? Це те, що модель автомобіля, яка кількісно серед решти моделей не тільки Volkswagen, а й в цілому концерну ВАК продається найкраще і найбільше, отримала повнопривідну версію зі збільшеним кліренсом пізніше за всіх. Адже в 2000 році з'явилася перша Audi Allroad, в 2007 з'явилася Skoda Octavia Scout, у 2011 році з'явився перший Alltrack, але на моделі Passat. І тільки в 2015 році з'явився перший Volkswagen Golf 7 Alltrack, автомобіль, який технічно нічим не відрізняється від тієї Skoda Octavia Scout, від того ж самого Passat Alltrack, але аж так довго чекав на таку, ну, круту, на мою думку, версію, повнопривідну зі збільшеним кліренсом, з додатковим обвісом, якої, ну, мені здається, багатьом не вистачало. Адже, повторюсь, це автомобіль, який відноситься до C-сегменту, C-класу, він продається більше, краще, він є бюджетнішим. І мене реально дивує, чому така версія на цьому автомобілі, на цій моделі з'явилася пізніше за всіх. Але сьогодні не про це, сьогодні я хочу вам наочно продемонструвати реальну різницю візуально-технічно між звичайним гольфом і гольфом у версії Alltrack. Тож давайте дивитися в деталях, чому вони такі різні і чому іноді варто все ж таки переплатити за Alltrack, а чому іноді не варто абсолютно переплачувати. Погнали! Зрозуміти, що перед вами стоїть не звичайний гольф, а гольф у версії Alltrack, доволі просто візуально подивившись на нього. Адже кузов гольф Alltrack має спеціальний пластиковий обвіс по периметру, який, окрім візуальної частини, він суттєво виділяє зовнішністю гольф Alltrack від звичайного гольфа, яких багато на дорогах. Він ще й має функціональну особливість, адже ці накладки захищають металеві частини кузова від пошкодження камінням, там десь на гравійних чи на наших поганих дорогах, гілками, якщо ви заїжджаєте в лісі, чи навіть кузовами інших автомобілів. Ці пластикові накладки, як бачите, зафіксовані на елементах, які найширше виступають з кузова автомобіля, і ці накладки роблять кузов Golf Alltrack ширшим від звичайного гольфа десь на 3 см, якщо беремо в сумі обидві сторони. І також, що варто сказати, що кузова при цьому, саме металеві частини, крила, двері, повністю основний кузов, вони ідентичні зі звичайним гольфом, тому що накладки на крила, наприклад, накладки на двері, вони кріпляться на двосторонній скотч, а накладка на поріг тут кріпиться на спеціальні андапки. І якщо ви захочете зі свого звичайного гольфа по вигляду зробити гольф Alltrack, в цьому немає проблеми, ну, окрім, звісно, ваших фінансових спроможностей, тому що пластиковий обвіс, він коштує доволі таки немаленьких грошей. І у цього обвісу є ще одна також функціональна річ, доволі таки цікава, особливо, якщо ви на такому автомобілі будете виїжджати на ті дороги, для яких він призначений. Це те, що передній і задній бампер тут не є цільною частиною, як, наприклад, на звичайному гольфі. Тут кожен елемент, наприклад, оця губа, оця світла частина, оця нижня губа, трішки більше, оці всі вставки, ці всі елементи і оця вже верхня частина, це все різні елементи. Зроблено це для того, щоб коли ви десь зачепитеся і розламаєте якусь із цих частин, ви могли, ну, як то кажуть, невеликими грошима взяти та й замінити їх, встановити, не міняючи повністю весь елемент. Чого не скажеш про звичайний гольф, тому що тут бампер повністю цільний, якщо десь притулилися і він тріснув, то заміна повністю бампера. Тут є знизу, звісно, така маленька губа, але, ну, вона більш еластична і зазвичай ламається саме весь бампер. Але також варто сказати, що якщо ви тут повністю на Alltrack-ові розтрощите передній чи задній бампер, це вам влетить в більшу копійку, ніж на звичайному гольфі, тому що тут бампер складніший і коштує він дещо дорого. А тепер два реальних приклади на цьому автомобілі, як цей обвіз дійсно працює. Отут, наприклад, обламана оця задня частина, десь автомобіль наїхав бампером, і, як бачите, ця частина залишилась цілою, задній бампер також з декількох частин складається, це основна, це окремо знімається, і це окремо накладка. От я десь за $70 цю накладку придбав, можу її окремо встановити, при цьому повністю не міняючи бампер. Також, оскільки накладки на арки, що попереду, що позаду, є ширшими, ніж на звичайному гольфі, як бачите, вони встановлені тут на елементах, які виступають найбільше за периметри кузова, вони також дуже суттєво рятують кузов у якихось дрібних
ДТП. От, якраз, наприклад, тут десь автомобіль зачіпив, як бачите, пластиком. Якби його тут не було, у нас би була глибока подряпина по металу, якою треба було б займатися, тому що з часом вона почала корозувати. Ну і це вже не просто візуально якісь неприємності, це ще й суттєво впливає на стан автомобіля. Вже він був би 100% фарбований, шпатльований, чи, можливо, якщо б ви цим не займалися, мав би сліди ржавчини. А так, у нас пошкоджений обвіз, ми його або частину оцю накладку замінили, або їздимо далі так, якщо воно вас абсолютно не турбує. Повторюсь, у звичайній версії тут би було горе. Тому обвіз дійсно працює, він дійсно допомагає, він дійсно захищає автомобіль, і його наявність тут дійсно вирішує питання їзди по невеликим нерівностям. Але Alltrek відрізняється не тільки візуально від звичайного гольфа. В нього є декілька технічних рішень, яких, ну, ви не досягнете, просто переставивши обвіз на звичайний гольф, щоб отримати гольф Alltrek. Одна із найголовніших речей, завдяки якій вагівцям, інженерам ВАГу вдалося досягти збільшення кліренсу, це пружини підвіски. Перед вами дві пружини підвіски від практично ідентичних автомобілів. Volkswagen Golf 7 на повному приводі і Volkswagen Golf 7 у версії Alltrek. Багато хто вважає, що повнопривідні версії Golf, Passat чи Octavia чи Seat Leon мають таку ж саму підвіску, як у версії Alltrek, Scout, Experience чи щось подібне. Насправді ні. Звісно, вони мають іншу підвіску у порівнянні з монопривідними версіями, адже на повному приводі на задню частину автомобіля додається там біля 100 кг ваги, і якщо не змінити жорсткість пружин, то навіть без навантаження в багажнику і пасажирів в салоні, зад автомобіля буде постійно виглядати таким присівшим. Саме тому повнопривідні версії, вони, звісно, мають жорсткіші пружини, але далеко не такі, як ставляться у версії Alltrek. Як бачите, навіть візуально пружина від версії Alltrek, вона зовсім інша по висоті, в першу чергу, від пружини на звичайній версії. Але, якщо зазирнемо детально в технічні характеристики, побачимо різницю по кліренсу між Golf Alltrek і звичайним Golf'ом, то там різниця десь 3 см або трішки більше 30 мм. І з цієї різниці десь 25 мм вдалося досягти саме завдяки зміні висоти пружини. Але, дивлячись сюди візуально, різниця тут набагато більша, ніж 2,5 см. В чому справа? Справа в тому, що вже не в першому своєму огляді Alltrek Scout я розповідаю, що ця підвіска, окрім того, що вона має збільшену висоту, вона ще має інший принцип роботи. Якщо ми перевернемо пружини отак, ми побачимо, що пружина від Alltrek, вона ширша, ніж звичайна версія. І це дає можливість по-іншому налаштувати підвіску. Підвіска на Alltrek з такими пружинами, вона комфортніша на дрібних нерівностях, коли ви їдете там по якимось тріщинам, маленьким бугоркам чи невеличким ямкам. Комфортніша від звичайної версії. Але якщо ми говоримо про їзду по нерівностям, по глибоким ямам чи таким впадинам, ця підвіска є дещо жорсткішою. Завдяки цьому на таких пружинах автомобіль не так сильно провалюється днищем до поверхні, по якій рухається, навіть в'їжджаючи в яму в якусь. Ця підвіска є комфортнішою. Вона комфортніша набагато на трасі, але з нею автомобіль класно гасить різні нерівності, ви на далекій відстані відчуваєте себе комфортніше, але завдяки цьому якраз таки в нерівностях автомобіль днищем просідає набагато нижче, ніж версія Alltrek. Тобто ця пружина м'якша на початку свого ходу стискання, але чим більше вона стискається, тим більш жорсткішою вона стає у порівнянні з цією пружиною. Тому, навіть якщо ми встановимо, наприклад, от на ці пружини проставки, збільшимо кліренс, ми все рівно не отримаємо той самий принцип роботи підвіски, який є у версії Alltrek. А по їзді, коли ви сядете, приїдете на одній і на іншій версії автомобілю по одній тій самій дорозі, різницю, повірте, ви відчуєте, навіть якщо там не потрібно буде збільшення кліренсу, ви відчуєте різницю по тому, як автомобіль поглинає ці нерівності. А тепер відповідь на, мабуть, найпоширеніше запитання. Чи можна на звичайній версії збільшити кліренс, підняти трішки автомобіль, хоча б до рівня того, який є на Alltrek? Можна. І зробити це можна декількома шляхами. Перший, якого я б, мабуть, не робив би в більшості ситуацій, це взяти та підкинути 4 пружини від версії Alltrek. Чому б не робив? В першу чергу, тому що пружини коштують немаленьких грошей, по колу це влетить доволі таки немаленьку копійочку. По-друге, ці пружини, як я вже говорив, мають інший принцип роботи і жорсткості на далекі відстані. Якщо ви їздите по більш-менш рівним дорогам, вони вас будуть більше втомлювати, у вас автомобіль стане менш комфортним. Другий варіант збільшення кліренсу автомобіля, мені здається, він є більш прийнятним для наших дорожніх умов, це встановлення таких речей, які називаються проставками. В автосалонах на нових автомобілях
вони продаються як пакет погані дороги або ППД. Що це таке? Це, якщо ми говоримо про задню частину, отакий шматок твердої гуми, який встановлюється на задню пружину прямо на її витки. І що він робить? Він просто збільшує висоту пружини, абсолютно не міняючи її жорсткості і принципу роботи всієї підвіски. Тобто ваш автомобіль буде такий самий комфортний по м'якості, при цьому він буде на декілька сантиметрів вищий від землі. І отак виглядає передня проставка під передню стійку, ставиться під опорний підчіпник. Вона вже виготовлена з металу, фрезерована з алюмінію. Вона жорсткіша, міцніша, звісно. І це дозволяє підняти ваш автомобіль від землі і передню і задню частину якраз таки на декілька сантиметрів. Єдине, що важливе при виборі проставок, на що я б звернув увагу, я б не ставив занадто високі. Ми бачимо різницю між All-Track і звичайною версією на рівні там 2,5, ну нехай 3 сантиметри. Це, в принципі, абсолютно не критично. В цих автомобілях, що в звичайній версії, що в версії All-Track, встановлені ідентичні привода, які виходять з редуктора на колесо. Так от, якщо ви встановите щось товще, захочете там 5-10 сантиметрів, ви суттєво зміните кут вигину цих приводів, і вони у вас частіше можуть виходити з ладу через те, що шрус так званий буде перегріватись, ну і швидше розвалюватись. Саме тому мені здається, от 2-2,5 чи навіть 3 сантиметри – це ідеальне рішення для наших дорожніх умов в Україні. Що стосується самих проставок, рекомендую звернути увагу на вироби українського бренду «Проставочка», який на нашому ринку представлений більше 10 років. В цьому році вони святкують 11-річчя, як першими в Україні зайнялися комплексним вирішенням проблеми низького кліренсу. Компанія має широченний модельний ряд, має власне виробництво і вже має навіть дуже багато підробок. Тому замовляти проставки я рекомендую з офіційного інтернет-магазину, посилання на який є внизу під цим відео. Там ви можете і з цінами ознайомитись, зрозуміти, що вони ледь не в 5 разів нижчі за вартість пружин. І там ви можете замовити собі проставки, скориставшись промокодом, який бачите на екрані, чи який також можете знайти в блоці опису до цього відео, і заощадити цілих 10%. Замовляйте український продукт, який вже перевірений роками, який допоможе і вам вирішити проблему низького кліренсу на вашому автомобілі практично будь-якої марки. Окрім різниці по кліренсу, яка досягається за допомогою встановлення інших пружин і дає можливість підняти автомобіль на 2,5 см, ще пів сантиметра кліренсу додається завдяки встановленню іншого вищого профілю шин на версію All-Track в порівнянні зі звичайним гольфом. Профіль шин на All-Track, якщо ми беремо по стандартам заводським, які рекомендовані для цього автомобіля, відрізняється на 10% у порівнянні зі звичайним гольфом. Тобто при одних і тих самих по розміру, по діаметру дисках, профіль шин на All-Track-ові вищий, що дозволяє їздити знову ж таки дещо сміливіше по ямам, нерівностям, тому що колесо саме по собі воно і більше, і м'якше за рахунок вищого профілю, і це дозволяє якраз таки і збільшити кліренс, і отримати певний більший комфорт у порівнянні, наприклад, зі звичайним гольфом. По технічним відмінностям ми проговорили дві важливі речі. Це інші пружини, це інший діаметр коліс, вищий профіль шин. Давайте зачепимо двигуни. Якщо ви вважаєте, що двигуни для Golf All-Track встановлюються і розробляються якісь свої специфічні, то ні, вони такі самі, які зустрічалися і в звичайних версіях Volkswagen Golf. До прикладу, бензинова версія тут була 1.8 TSI потужністю 170 або 180 кінських сил, в залежності від того, це дорестайл чи це фейсліфт версія. 1.0, 1.2, 1.4, 1.5 TSI тут не було. Що стосується дизельних версій, то тут були 2.0 турбодизель на 150 кінських сил і на 184 кінські сили. Що 150 кінських сил встановлювалися в звичайну версію Гольфа, 184 кінські сили були на звичайній версії Гольфа тільки GTD. А от що тут дійсно різне, так це коробки передач. І я зараз говорю не про перехід DQ250, DQ381, який стався в 17-му році, коли почали ставити 7-ступінчату DQ381, що на звичайний гольф, що на All-Track Golf, я говорю саме про передавальні числа. Вони тут інші. Власне, через ту ж причину, через яку сюди встановлювалися тільки потужні двигуни, і передавальні числа на All-Track на колеса передаються дещо інші, адже самі колеса більші, сам автомобіль вищий, автомобіль ширший, йому потрібно більше крутного моменту, плюс цей автомобіль частіше використовується в якійсь гірській місцевості, на них часто тягають якісь вантажі, там будинки на колесах, чи причепи з якимось робочим інструментом,
інструментом. І знову ж таки, цей автомобіль використовується в місцях, наприклад, на поганих дорогах, де якраз таки потрібно саме більше крутного моменту на колесах. Саме тому, навіть при ідентичних двигунах, ідентичних коробках передач, ідентичній кількості ступенів в коробках передач, у цих автомобілів абсолютно різні оберти на двигунах при одній і тій самій швидкості. Це я перевірив вже неодноразово, і причому така ситуація не тільки на гольфах, вона ж і на октаві, вона ж і на пасатах. Дивимося на очі. Мені тим часом до рук потрапив клієнтський автомобіль з Німеччини, який я розмитнював, він також шестиступінчата механіка, 2 літри турбодизель. Давайте перевіримо передавальні числа на цьому автомобілі. От, перша передача, давайте 20 км на годину спробуємо потримати. Якщо 20, то це десь 2200, трішки менше. Друга, давайте 40 розженемося. Це теж десь, ну, 250, десь так. Далі, третя 60. Тут ми маємо також, ну, десь 200, тут по-чесному треба бути по обертам. Далі, четверта, давайте 80. 80, це в нас десь 1850, мабуть, майже 2. А п'ята, що в нас? От у нас 90, так, це майже 1800 обертів. І тепер розженемося. 110, це в мене шоста передача. Є. Трішки більше 1800 обертів. Ну, такі передавальні числа на звичайному гольфі. 2 літра дизель, шестиступінчата механіка. Це в нас передній привід без повного і без збільшеного кліренсу, без ультрек-обвісу. Звичайний двохлітровий гольф. Тепер давайте заміряємо оберти і швидкість на моєму Golf Alltrack. Шестиступінчата, знову ж таки, механіка. Дивимося на оберти і на швидкість на першій передачі. Поїхали, власне. 20 км на годину нам треба. Є 20 км. Це в нас аж 2400, здається. Так, 2400. Друге 40. Ще трішки. Це в нас також 2400 навіть з хвостиком. 2450. Третє 60. Є 60. 2380, нехай буде десь так. А ні, рівно 2400 на 60. Четверта 80. Є 80. А це в нас 2200. Рівно 2200 на 80. Далі їдемо. П'ята 90. П'ята 90. І це в нас десь 1900 з хвостиком. Десь так. І на шостій, на 110 ми маємо майже 2000, нехай там буде 1980 обертів. Про що говорять ці цифри і що вони можуть дати в реальному житті? Вони говорять про те, що версія Alltrack є більш тихохідною, вона комфортніша, наприклад, для використання в межах міста чи на ділянках доріг, де ви не будете гнати там під 200, а будете просуватися в межах обмежень там до 110 км на годину. До прикладу, в місті, якщо ви будете їхати 50 чи 55 км на годину, автомобіль буде їхати на четвертій передачі, на тахометрі у вас буде 1400 обертів. Це той діапазон, де вже немає такої суттєво відчутної турбо-ями. Автомобіль, якщо вам треба буде перелаштуватися в інший ряд чи зробити якийсь маневр, піддасться цьому динамічніше, він швидше почне розганятися. В той момент, як звичайна версія, що монопривідна, що повнопривідна звичайного гольфа, буде мати десь трішки нижче 1300 обертів на тахометрі. Вона буде йти, умовно кажучи, в натяг, і для того, щоб зробити якийсь різкий маневр чи прискорення, вам треба перейти на нижчу передачу. Що таке їзда на нижчій передачі на дизелі, на третій, наприклад, це коли ви робите мінімальну зміну натискання на педаль акселератора, і він отак хитається, тому що суттєво уповільнюється або, ну, починає розганятися. Тому повторюсь, отака версія в коротких поїздках в місті мені сподобалась дещо більше, вона плавніша і комфортніша. І тут же одразу випливає мінус. Якщо ви розглядаєте використання такого автомобіля на трасі, то у нього витрата буде більше через те, що на одній тій самій швидкості, наприклад, візьмемо там 120 чи 130 км на годину, шестиступінчата коробка передач, у Alltrack оберти будуть вищі, і виключно через це в нього буде більша витрата у порівнянні зі звичайною версією, що на моно, що на повному приводі, виключно через оберти двигуна. Навіть якщо ви розглянете семиступінчату коробку, вона, звісно, буде краще шестиступінчатою, але у порівнянні з такою ж семиступінчатою на звичайному гольфі вона знову ж не буде такою ефективною. Тому дуже уважно віднесіться до цієї різниці, бо вона є, вона реально відчутна, і зробивши от неправильний вибір, просто по зовнішньому вигляду, якщо вам сподобався Alltrack, ви можете
потрапити на дещо більші гроші вже на далеку відстань, коли будете використовувати цей автомобіль там на десятки тисяч кілометрів чи декілька років, ви просто на пальному витратите більше. Якщо вам не потрібен повний привід, якщо вам не потрібна така підвіска, яка краще поглинає нерівності, якщо ви частіше їздите, знову ж таки, по рівним дорогам, по трасам, то є сенс розглянути все ж звичайну версію, там або моно, або повний привід, бо на трасі вона дає ще більше задоволення і економію. А ще тихохідність Олтрека дуже добре помітна на легкому бездоріжжі, там, де вам треба переїжджати повільно, не поспішаючи, і при цьому мати нормальний крутний момент, щоб автомобіль на повному приводі міг і зачепитися, і подолати ті нерівності, які перед ним зустрілися. На звичайній версії вам доведеться або трішки притримувати щеплення, стирати, підпалювати його, або їхати на якісь передачі не то в рознос, не то в натяг, через те, що вони підібрані все ж таки не для таких умов. Отут Олтрек розкривається, і оця різниця по коробці дуже-дуже суттєво відчутна. Ти можеш або другу вімкнути і котити собі тихенько, торохтіти, якби, або на першій в тебе достатньо крутного моменту, щоб навіть в дуже круту гору стартанути і виїхати. При цьому не перегазовуючи, не спалюючи щеплення і не вбиваючи, якщо коробка роботизована, ту саму DSG. Ще одна з важливих особливостей Volkswagen Golf 7 Alltrack, так це обов'язкова наявність повного приводу, який на звичайній версії, от вона, до речі, теж повнопривідна стоїть, може бути, може не бути. Для Golf 7 Alltrack вона обов'язкова, і цей повний привід тут реалізовано на муфті Haldex 5-го покоління. Система називається FOMotion, вона ідентична для Passat, для Tiguan і решти повнопривідних автомобілів концерну Ваги. Як вона працює, в мене є окреме відео, посилання на нього залишу внизу, в блоці опису, перейдіть, подивіться, там доволі таки цікаво розгорнуто про роботу цієї системи. Але що відрізняє роботу цієї системи на звичайній повнопривідній версії і версії Alltrack, так це наявність режиму бездоріжжя, який на версії Alltrack дозволяє краще дозувати крутний момент між вісями і між кожним колесом. Також в режимі бездоріжжя є можливість більш плавно спускатися зі слизьких поверхонь, не пуститися берега, як то кажуть, коли ви їдете десь по ожеледиці з крутої гірки чи, наприклад, після свіжого дощу їдете по ґрунтовій дорозі. Реально круто працює і допомагає на бездоріжжі. В звичайній версії такого не буде, навіть якщо там буде вибір режиму. Це те, що їх суттєво відрізняє. По опціональній частині фари LED чи якісь асистенти, адаптивний круїз, утримання смуги, сліпі зони, панорама. Коротше, все-все-все, як може бути в Alltrack, так може бути і в звичайній версії. Тобто в цьому вони не відрізняються, різниця тільки в тому, хто як замовляв з заводу. Alltrack, до речі, Golf до нас офіційно не завозився, їх зазвичай, якщо ви бачите на наших дорогах, то це або ринок Сполучених Штатів, звідки вони приїжджають з 1.8 TSI двигуном, або європейський ринок, як цей, наприклад, у нас 2.0 турбодизель приїхав з Німеччини, або інших країн вони зустрічаються. Тобто це також основна різниця, офіційно їх до нас не завозили, просто вам для інформації. Візуально позаду також ці автомобілі різні, і Alltrack, звісно, знову ж по тому самому обвісу, по тим самим іншим бамперам можна визначити, як бачите, суттєво вибивається накладка, причому незалежно від кольору кузова, у Alltrack, навіть у фейсліфт версії, зазвичай труби виходять напряму, у фейсліфтовій версії звичайного Гольфа труби дивляться вниз, і це, мабуть, найголовніша різниця. Наклейки на задній кришці як можуть бути, так можуть і не бути, тому, звісно, відрізняємо виключно візуально. І отака різниця між цими автомобілями позаду. Як я вже говорив, оскільки ці автомобілі мають ідентичний кузов, то, звісно, об'єм багажника, його виконання всередині, воно також ідентичне. Є, звісно, між цими моделями невелика різниця в салоні, в першу чергу, по декоративним елементам. Різні накладки на дверні карти, на торпедо. Отут такі надписи, наприклад, будуть у звичайного Гольфа, або якщо він буде монопривідний, тут не буде нічого взагалі. І сидіння у звичайного Гольфа, вони не зустрічаються такі, які зазвичай встановлюються на Alltrack. На Alltrack частіше якраз зустрічаються накладки на пороги, накладки на педалі, вони вже йдуть в базі. От вони захисні накладки. І сидіння зазвичай на Alltrack саме такого виконання з надписами. У них іде тканина, у них іде алькантара по бокам. Повторюсь, на звичайній версії
Такого ви не зустрінете. На звичайній версії буде алькантара по центру, тканина по бокам, ну і надписів Alltrack також не буде. Причому ці сидіння в Alltrack можуть бути як тканина плюс алькантара, так і частково комбіновані зі шкіри. Накладочки у Alltrack мають таке формування під карбон, ну і отут на цій частині буде надпис Alltrack. І оце вся різниця по салону. Гадаю, таке детальне порівняння двох автомобілів, на перший погляд, дуже схожих між собою, але таких різних, якщо зануритися в ті ж самі деталі, вам сподобалось. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, додаткову інформацію, якщо ви нею володієте, залишайте внизу в коментарях, буде і мені цікаво почитати, і решті людей також буде корисно. Підпишіться на канал, якщо ви вперше сюди потрапили, бо по цьому автомобілю у мене на каналі цілий спецпроект виходить і по технічній частині, і по опціональному допрацюванню, гадаю, вам буде дійсно цікаво. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!